Благородний вчинок на користь бійців АТО. У Сировиці на звичайній станції технічного обслуговування механіки взялися допомагати військовим 27-го артполку. Лагодять вантажівку, вже завтра вона має повернутися на схід. Останні штрихи технічного лиску бачив Євген Перестенко. Нещодавно вона пересувалася дорогами Донбасу, допомагала бійцям перевозити важку військову техніку. Але, як і будь-яке авто, має властивість ламатися. Якомога швидше полагодити велику габаритку взялися в Сировиці за власний кошт і своїми руками. Машина заїхала сьогодні, тобто вона сьогодні повинна їхати, тому що люди спішать, я так розумію. Сьогодні проводиться заміна масла, фільтрів, загнали прицеп ми на яму, тобто зробили осмотр. Ну, по прицепу там, звісно, як сказати, караул. Тобто ми його трошки підладнаємо, щоб могли вони їхати. Ці хлопці – військовослужбовці, водії цієї вантажівки. Розговорити їх складно, опалені війною. Проблеми – несправні тормоза, гальма. Потрібно замінювати мастила, фільтра, ну і зробити ремонт прицепа. Але й розмови не про мирне життя. Чекають, не дочекаються, як знову поїдуть до побратимів. Наша зараз головна задача – її відремонтувати, щоб можна далі було куди передвигатися. Волонтери ж намагаються допомогти військовим, чим можуть. Подбали про внутрішнє начиння автівки і чим її годувати. Незабаром тягач стане до виконання завдань. До слова, подібна машина не перша з відремонтованих. Практично у кожному районі та й за кількома адресами у Сумах механіки-волонтери чинять бойові та вантажні автівки. Євген Перестенко, Віктор Лапченко. На часі новини.